Намагався продати 10 кілограмів ртуті чоловік із села Сонячне Кропивницького району. За це хотів отримати майже 5 тисяч доларів. Затримали безробітного 39-річного чоловіка в одному зі спальних районів Кропивницького. З'ясувалося, що раніше він вже притягався до кримінальної відповідальності. Під час проведення санкціонованого обшуку у фігуранта справи правоохоронці знайшли і вилучили ємність, в якій містилась речовина, схожа на ртуть, та грошові кошти. Тривають невідкладні слідчі дії. Протиправні дії чоловіка кваліфіковано за частиною 4 статті 321 Кримінального кодексу України. В разі доведення вини йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Відпустили із зали Ленінського районного суду начальника льотної академії у Кропивницькому Олександра Чумака, який за версією СБУ взяв хабар. Слідчий суддя дійшов висновку, що повідомлення про підозру було незаконним, адже громадянин має правовий статус адвоката. Відтак вручати йому підозру уповноважені генеральний прокурор, його заступник, керівник обласної прокуратури або за їх дорученням. Нагадаємо, СБУ викрила начальника авіаційного університету та посередника керівника льотного училища у Кропивницькому на хабарі у 20 тисяч доларів США. В судовому засіданні було встановлено, що громадянин Че має правовий статус адвоката. А відповідно до пункту 1 частини 1 статті 481 КПК України, письмове повідомлення про підозру адвокату здійснюється генеральним прокурором, його заступником та керівником обласної прокуратури. В даному провадженні підписав та вручив повідомлення про підозру прокурор одного з відділів Кіровоградської обласної прокуратури, який не отримав доручення на здійснення повідомлення про підозру. Продовжують демонтувати радянські символи на будівлі Кропивницької міської ради. Це серпи, молоти та зірка, які розміщені на колонах. Прибрали їх уже на 4 із 10. Вартість робіт складає близько 80 тисяч гривень. На демонтаж одного символу витрачають півгодини. Роботи планують завершити до кінця тижня. Перфоратор ми не використовуємо, працюємо вручну. Тобто молоток, зубило, ну, болгарочкою підрізаємо акуратненько. Ну, щоб не нарушити архітектуру. Це один з останніх об'єктів в місті, який ми декомунізуємо. От роботи проводяться в рамках поточного ремонту. Ми обрали найбільш простий і економний варіант з технічної точки зору і з точки зору затрати фінансів. Ви знаєте, може їх потрібно зносити, але у нас не лишні кошти. Щоб їх зносити зараз. Це все-таки наша пам'ять, наша архітектура. Не готові до нового опалювального сезону 10% господарських комплексів на Кіровоградщині. Це бюджетні установи та підприємства. Загалом на 1 вересня теплопостачальні підприємства Кіровоградщини заборгували 1 мільярд гривень за спожитий газ та понад 89 мільйонів гривень за послугу з розподілу природного газу. Зокрема, 7,6 мільйона заборгували за тепло Центральноукраїнський педагогічний університет і льотна академія у Кропивницькому. Така ситуація характерна не тільки для нашої області, вона характерна для всієї країни. Тому уряд і Верховна Рада України для врегулювання даного питання було проголосовано Закон України від 17 липня 1639 про заходи, спрямовані на подолання кризових явищ та забезпечення фінансової стабільності на ринку природного газу. Дельфінарій – хлорована в'язниця. Хутро – криваве жлобство. Контактний зоопарк – концтабір для тварин. З такими гаслами кропивничани вийшли на марш за права тварин. Забороніть притравочні станції! Рятуй тварин, вимагай гуманності! Цьогоріч до всеукраїнської акції долучились активісти в 30 містах країни. Зокрема, у Кропивницькому в мирній ході взяли участь більше сотні містян. Організатори кажуть, у гуманній країні знущатися з тварин неприпустимо. У нас ще досі існують хутрові ферми, притравочні станції, ганебні такі бувають випадки жебракування з тваринами, коли тварини для фотопослуг використовуються як ресурс, коли на тваринах тестують косметику, парфумерію, цього всього вже в 21 столітті не повинно відбуватися. Учасники маршу сподівалися привернути увагу до проблем не лише містян, а й представників політикуму та влади. До ходи долучились і чотирилапі. Конечно, хочется поддержать людей. Вот идея замечательная. Действительно, кто, ну,
то, как не мы, да, поможем животным, которые не могут за себя постоять. Я думаю, гуманности, доброты, уважения, вот этого не хватает всем и по отношению ко всем, не только к животным, но и к людям тоже. Надо, я думаю, чаще проводить такие мероприятия, так чтобы это, ну, вы знаете, все строится на привычках людей. И это должно быть привычкой людей. И тогда будет порядок, в принципе. Тогда будет другой подход, отношение к животным. Я поддерживаю лозунги, ну, против зоопарков, контактных зоопарков. Ну, для животных это стресс, поэтому, ну, мы своего пытаемся как-то ограничивать, ну, от каких-то боев и так далее. Хотя бойцовская порода считается, но он не участвует и никогда не участвовал. Он не агрессивен. Така акція у Кропивницькому проходить уже вчетверте. По її завершенню організатори зібрали підписи на підтримку вимог Всеукраїнського маршу за права тварин. Учасники заходу переконані, завдяки активній позиції зоозахисників нині в Україні вже є позитивні зміни. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. 10 жінок, 10 доль і 10 історій успіху. Все це об'єднала фотовиставка «Перформанс. Моє я», що відкрилася в Олександрійській галереї «Ваш арт». Героїні виставки – представниці різних професій, проте кожній з них є що сказати про себе. Події організували в рамках проєкту «Гендер для всіх і для кожного» за підтримки Українського жіночого фонду. Ми звернулися до жінок, до тих жінок, які вважають, що вони є самодостатніми особистостями. Вони роблять те, що вони хочуть робити в цьому житті. Які сповідують феміністичні цінності. Оце є цінність жіноча. Такі жінок шукали. Дуже вдячні героїням тим, які згодилися на публічність. І згодилися показати себе, ну, такою, як вони є. Тому що моє я. Що це моє я? Це яка я є. Учасниці проєкту – жительки 5 громад Олександрійського району. Серед них – юристки, підприємиці, журналістки та депутатки, люди творчості і мистецтва, посадовиці та громадські діячки. З-поміж них і волонтерка Ірина Кабанова. Коли ще, як то кажуть, дерева були великими, а я тоді вважала, що призначення жінки – це діти, сім'я, чоловік, якось навіть і питання кар'єри не стояло. Але з часом я зрозумію, що я можу реалізувати себе в інших напрямках, в інших іпостасях, як керівника, припустимо, як волонтера, як суспільного діяча. І це приносить мені задоволення. Ці жінки не лише самореалізувалися, а й готові ділитися своїм досвідом, надихати, допомагати в особистісному становленні і зростанні. Крім професійних фото кожної з героїнь, на виставці представлені арт-об'єкти, що максимально передають сутність учасниць проєкту. Підкреслюють їх унікальність. Я хотіла тут зобразити те, що я сама обираю кольори свого життя, сама себе створюю. Це моя справжня палітра, на якій змішувались фарби для створення багатьох моїх робіт. Тож це такий унікальний взагалі об'єкт доданий. І от оці пензлики з шматками фарби символізують постійний процес. Я в постійному процесі щось створювати. Чи то в творчому направленні, чи в громадській діяльності, я постійно в процесі. Під кожним фото є QR-код. Відсканувавши його, можна почути історію успіху конкретної героїні від першої особи. Відверті розповіді мають надихнути як жінок, так і чоловіків на саморозвиток. До того ж, не лише в Олександрії, а й в інших містах України. Ми співпрацюємо з громадською організацією «Інша жінка» і плануємо, щоб далі виставка мандрувала Україною в таких містах, як Харків, Херсон, Горішні Плавні, Кременчук, Кропивницький, Знам'янка. Власне, буде 7 міст плюс, там уже в процесі ще хто доєднуватиметься, виставка буде доповнюватися новими обличчями, щоб в інших містах людям теж було цікаво прийти, подивитися і надихнутися, побачити когось знайомого. Для споглядання і натхнення в Олександрії виставка буде доступна до 30 вересня включно. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини CBN. Благодійний аукціон, б'юті-майстерня, виступи артистів та художні майстер-класи. Так свій 5-й день народження відсвяткував благодійний фонд «Янгол життя» у Кропивницькому. Відзначали разом з партнерами та друзями в атмосфері «Мір 2.0». Нам дуже приємно, що Янголи обрали саме наш майданчик для цього заходу, адже ми максимально намагаємось популяризувати благодійність, свідоме споживання, волонтерство, взаємодопомогу один одному. Здебільшого фонд опікується онкохворими пацієнтами гематологічного відділення обласної дитячої лікарні. За цей час зібрали понад 12 мільйонів гривень та допомогли більш як сотні родин.
якщо за перший рік ми зібрали там близько 500 000 гривень, то зараз ми за півроку можемо зібрати 2 мільйони гривень. На сьогодні наша допомога є більш системною, тому що ми підтримуємо цілі відділення в лікарнях. Адресна допомога так само є, вона нікуди не ділася. Кожен може стати янголом для когось. Таке гасло супроводжує діяльність фонду уже понад 5 років. Тож привітати янголів завітало чимало містян. Серед них і діти, які завдяки підтримці та допомозі фонду подолали рак. Їх у фонді називають переможцями. Приклад янголів життя надихнув на добрі справи багатьох містян. Кажуть, за останні кілька років рівень благодійності в Кропивницькому зріс, в тому числі і завдяки фонду «Янгол життя». Це набуває популярності не на папері, не для маркетингу, да, не для піару, а дійсно в дії. Дуже раді, тому що в них день народження, і я взагалі вважаю, що такі люди – це дійсно янголи на землі. Захід дуже класний, дуже сподобалось те, що багато людей, які відгукуються, які з великими серцями, які насправді хочуть допомогти діткам. І це дуже приємно, що в нашому місті відбуваються такі акції. Під час заходу благодійники збирали кошти на термінові потреби онковідділення та на адресну допомогу. Всього за кілька годин вдалося зібрати рекордну суму – понад 50 тисяч гривень. Партнери фонду пообіцяли подвоїти ці кошти. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Сьомого вересня на погоду впливатиме потужний висотний антициклон з північного заходу. Очікується суха і малохмарна погода. Вітер змінних напрямків 1,6 метрів на секунду. Температура повітря по області та у Кропивницькому в день становитиме плюс 14-19 градусів тепла, вночі 27 вище нуля, на поверхні ґрунту від нуля до плюс 3 градусів.